Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д. Є, Ж, З, І, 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 це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р, знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ша, Ща, знак м'який, ю, я.